Це навіть не кухар, а просто працівник їдальні. У такий спосіб вона розкладає їжу для учнів школи Черкаського. Чергові поїдальні школярі слухняно розносять тарілки. Ситуація для них не дивна. А от батьки, коли побачили відео, впали в розпач. Як мінімум, може бути, ця жінці б і ні, якби вже возраст. Якби це був хтось там помоложе, там мужського пола, я думаю, каструлю би на голову одягли. Жінку, що потрапила у кадр, звільнили цим ранком, присягається директор школи. Вона написала заяву за власним бажанням. Говорити з пресою особисто пані Ксенія не забажала, але телефоном відповіла. Та ні, ложка була, ми вже їсти розклали, я там вигортала. Пробачте мені велике. На відео також потрапила головна кухарка. Тоді вона не помітила нічого дивного і зауважень не робила. Лише спостерігала, як підсобна працівниця розкладає кашу руками. Я вже просто переживаю і запуталася сама. Директорка школи за інцидент вибачається і перед батьками, і перед журналістами. Додає, що пані Ксенія взагалі не мала права розкладати порції, бо то не її робота. Але продовжує захищати звільнену жінку. 26 років пропрацювала в нашій школі. Людина їй 72 роки. Характеризувалася завжди з дуже гарної сторони. Людина – жінка офіцера, жінка – сина офіцера, висока відповідальна. Охайна, професійна жінка. Від самого ранку у школі гості з управління освіти запевняють, будуть наполягати, аби героїню відео звільнили по статті, а не за власним бажанням. Я б не хотіла. Я як мати, як бабуся. Я не хочу, щоб така людина працювала в будь-якій їдальні навчального закладу. Учні тим часом розповідають, прикрий випадок далеко не поодинокий в їхній школі. Зайці просто руками подавали булочки, їду, подавали просто руками. Вони ще здачу неправильно дають. Іноді в їді волоси. Говорять, ні, тому я не їм столовою. Розбиратися з усіма фактами тепер взялося управління освіти. Вже з понеділка на перевірку мають приїхати з Держпромпоживслужби. Алевтина Варава, новини 9 каналу.